Уряд збільшив суму субсидії на дрова. Для цього, як повідомляють у Кабміні, запускають експериментальний проєкт. Отримати таку допомогу можуть люди, котрі опалюють будинки твердим паливом. Як готуються до холодів на Запоріжжі та яка ситуація із доставкою деревини жителям прифронтових громад? Дивіться далі. Запорізькі лісівники почали заготівлю дров для опалювального сезону. У цьому лісництві бензопили загули лише кілька днів тому. Під спил йдуть сухі та аварійні дерева або пошкоджені шкідниками. Перед тим, як почати санітарну вирубку, рослини ретельно оглядають. Враховується матеріально-грошова оцінка, враховується, по які критерії саме згідно санітарних правил ця деревина значена для видалення. Потім, після формування цих матеріалів, приїжджає спеціаліст, обстежує всі ділянки, які ми зазначили, робить акт на доцільність призначення. Після заготівлі усі дрова беруть на облік. До опалювального сезону лісівники планують заготовити 300 кубів деревини. Під час продажу покупцям видають накладну, де зазначена вся інформація про товар. Перевірити дані можна на сайті. Можна перевірити і лісорубні квитки, і товаротранспортні накладні, і взагалі там можна і подивитися, де взагалі проходять рубки, де можна придбати дрова. Ціна за кубометр у нас по підприємству такої деревини буде коштувати 1590 гривень. Це за куби. А це одне із сіл у Запорізькому районі. Чимало його жителів під час холодів і досі користуються пічним опаленням. Люди кажуть, щоб запастися дровами на всю зиму, потрібно викласти чималі кошти. Ну, зараз, якщо куб 2400, це те, що було в тому году. Ну, в цьому году кажуть, що подорожало, бо ми свої підпилювали, якби, то... Ну, 1030 виходить, за зиму 35. Олена та її рідні переїхали до цього села із сусідньої Дніпропетровщини. Залишити рідну домівку довелось через постійні російські обстріли. Будинок, де зараз мешкає сім'я, на пічному опаленні. Жінка каже, минулої зими запастися дровами допомогли колеги чоловіка. Як грітимуться цьогоріч, і гадки немає. Навіть якщо навіть і 10 тисяч, я їх не можу виділити, так як моєму чоловіку дуже потрібно багато лікарств. Так як він онкохворий, він часто хворіє. В тому році нам допомогли звідти, де ми проживаємо. Чоловіку виділили 2 прицепи з машини дров, щоб він міг, це як допомогу йому дали. Так. Люди, які опалюють свої будинки дровами, можуть отримати субсидію. Вона видається раз на рік. Раніше граничний розмір допомоги становив 7 тисяч гривень. Нещодавно уряд збільшив цю суму. За підтримки партнерів запускаємо експериментальний проект щодо додаткового забезпечення населення дровами. Граничний розмір субсидії на придбання твердого пічного побутового палива тепер зросте більш ніж удвічі і складатиме 16,2 тисяч гривень на рік для однієї. На прифронтовій території область доставлятиме тверде паливо за підтримки міжнародних організацій. Нині, за заявками громад, 16,5 тисяч домогосподарств потребують допомоги. Це вразливі верстви населення, як то пенсіонери, як то сім'ї військовослужбовців, як то, наприклад, одинокі матері з дітьми, багатодітні сім'ї. І ми залучаємо максимально міжнародні організації, благодійні організації, які можуть допомогти. Знову ж таки, перш за все, для тих громад, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Частина населених пунктів дрова вже отримали. Закрити більшість потреб громад твердим паливом область планує до початку грудня. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».